Найбільша подія готельно-ресторанного бізнесу в Україні. У Львові стартував четвертий виставковий фестиваль «Хорека Шоу Львів». Ключова тема цього разу – зробити готелі та ресторани привабливими, українську кухню впізнаваною, а сервіс таким, який приведе туристів зі всього світу. Мені здається, успіх полягає в тому, що якщо дуже віримо в те, що робимо, переконані щодо цього, то тоді нам вийде. Маємо ділитися захопленням роботою, шанувати людей, з якими ми працюємо, вважати їх частиною своєї родини. На одній площі фестивалю можна знайти все – від корисних практичних знань та навичок до потенційних інвесторів. Також діє виставка товарів, представлені компанії з автоматизації, текстиль, посуд та продукти харчування. На учасників впродовж 3 днів чекають виступи 120 спікерів із різних сфер. Це 9 шефів з 9 країн світу, з 4 континентів, які прилетіли для того, щоб поділитися своїм досвідом з українцями. Це Хорека Інсайт, де 12 топових спікерів, власників мереж, керуючих управлінців будуть розказувати свої історії успіху. Вже вчетверте на Хорека Шоу проводять конкурс для піцайолів. Переможець зможе поїхати на навчання до Італії. Свої сили пробує піцамайстер з Тернополя. Чесно кажучи, я чекав від себе кращого, але багато нюансів, інше тісто, трохи відрізняється від нашої піцерії. Я буду цього, чесно кажучи, не готовий, але я хотів попробувати, мені сподобалось. А по нові знання до Німеччини поїде переможець кулінарного чемпіонату і вихованець львівського інтернату, 16-річний Роман Туз, що любить готувати. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, Західнет новини.